Ось так виглядала квартира, де мешкає Ольга Футорська 6 жовтня. Це відео знімала її онука Роксолана. Так от двері були в воді. Звідси вода була майже по вікна. Нас в хаті розетки дуже низько. Вода на рівні 30 см, розетка на рівні 40 см. У нас то таке було пережиття, дитина, що в хаті мала, все кидала під двері. Всі рушники, все кидала під двері, то було щось із чимось. Ольга Футорська каже, речі з квартири витягували через вікно. Я отак була в воді. Я зайшла, дитина мені дає документи з хати, а я думаю, як я маю через вікно взяти ті документи, щоб самому не впасти і не воду не кинути. А так тепер виглядають меблі на кухні пенсіонерки. Шкафчики, бачите, все, я вже не можу закрити. Вже починає здувати. Тут все вже теж не закриє, здуває. Все здуло. Машинка правильно б'є. Пошкоджено. Холодильник теж, певно, пошкоджений, бо як включили, то він морози і морози, що він сам не виключається вже. Ольга Футорська каже, воду з її квартири рятувальники відкачували близько 2 годин. А це багатоповерхівка на вулиці Леся Курбаса. На 10-му поверсі мешкає Софія Картуш. Каже, в її квартиру 6 жовтня вода затікала з даху. Та волога там є, і вона там збирається і капає. То ляло дуже звито, що кляло. Тако, просто не капало собі, так виливалася вся вода. Що стікало, то було. Софія каже, звертатися за компенсацією поки не планує. А ось це відео нам надіслала сусідка Софії Неля Москальова. Жінка каже, ремонт в квартирі планує робити за свої кошти. Я оце все встигла прибирати, це я все закатала в рулончики. Там в чоловіка в кімнаті тільки по шві текло, отут, ну бачите, воно вже все от посохло, в принципі, оце. Потьоки позалишалися. Ми поїхали до житлово-комунального господарства, яке обслуговує будинок на вулиці Леся Курбаса. Чоловік, який був на території підприємства, зачинив перед нами двері. Добрий вечір. Добрий. Нагадаю, 6 жовтня в Тернополі випала майже півмісячна норма опадів. Через це у місті підтопило 6 вулиць. Також рятувальники витягли з води 16 автівок і надали допомогу 25 людям. Це водії та пасажири маршруток, автомобілів і пішоходи, які не могли перейти вулицями через воду. Про це розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.